Усім привіт! Мене звуть Федір Попадюк, і це подкаст Кляді Питання. Зараз я та заступник головного редактора Української правди Євген Бедоральський будемо говорити про війну, про F16, про зброю та про інші речі. Але перш ніж ми почнемо, хочу нагадати вам про клуб української правди та про те, що ви можете підтримувати нас та нашу роботу, долучившись до клубу УП. Це дає вам різні бонуси, такі як можливість отримувати листи від редакції, ходити на наші івенти, пропонувати нам теми, ну і взагалі підтримувати те, що ми робимо своїм внеском в нашу роботу. Якщо ви хочете долучитись до клубу ОП, переходьте з лінком в описі подкасту, доєднуйтесь і будемо раді вас там бачити. Пане Євгене, вітаю. Привіт. Давай поговоримо про. Несподівано f 16 про які ми давно не говорили. Як несподівано? я ж футболочці минулого разу f 16 був. Да, і власне я думаю, хтось побачив твою футболочку і вирішив, що пора вже скоріше Україні їх передавати. Ну, поки що, ми не чули офіційної інформації про це, але ми читали новину на Bloomberg, який написав, що перші f 16 вже передані Україні і. З'являлися якісь фото, але я поки що не можу підтверджувати їх достовірність. Чи це на фотошоп? І, і в принципі я вважаю, що зараз, якщо якийсь цивільний десь побачив натяк на літак, F-16, то перше, що треба робити, це викладати його в інтернет і посади. дивитися, бо з точки зору безпеки. Люди мають розуміти, що потім в них полетить на їхні міста, полетять всі можливі ракети з російського боку, бо росіяни зараз будуть дуже активно намагатися їх знайти. Але в принципі, от, зараз можна посатися на новину Bloomberg, і я думаю, на американців, які сказали, що вони будуть займатися постачанням зброї, всього, що має бути на F-16, як на платформі. І от я хотів поговорити, по-перше, про те, що мають е, дати нам американці для, вже, я так розумію, українських 16-ті і по-друге, ну, взагалі про той факт, що скоріше за все, з великою ймовірністю вони вже в Україні, і, можливо, там в наступних епізодах ми будемо обговорювати якісь наслідки їхньої роботи. Сподіваюсь, так. на це. Знаєш, як в тому фоточку в фоточку з українським прапором Торегів в Африці бачили? Ну да, от, це от так і будуть з фоточками в 16, Тобто це буде приблизно так, що е, завжди буде нерозуміння, типу, воно не воно, ну і в Україні не в Україні. Ну і, чесно кажучи, хай так і буде. Ну тобто, ну в цьому плані да враховуючи кількість F 16, які у нас буде, так, і... враховуючи ті цифри, про які говорили, але я сподіваюся, що в цифрах так само буде якийсь інформаційний туман: скільки дали, скільки не дали, для того, щоб наш ворог не так просто міг вичислити насправді, скільки дали, скільки є, і скільки вже працює або буде працювати. Умовно, по Блумбергу, ну все доволі просто. Якщо правильно читати Блумберг, то це чиновники, які звітують про виконання свого завдання. Все. Ну, Тобто, в них було завдання до 31 липня. Вони кажуть, що ми його виконали. Як вірити чиновникам? Ну я не знаю, наскільки в Америці вірять своїм чиновникам. Ну там не можете подумати, як ви вірите своїм чиновникам. Ну тобто, це все буде говоритись, є чи нема, виключно по непрямим свідченням. Ну тобто, є непрямі свідчення, того, що вони вже тут, непрямі свідчення, які були ще минулого тижня, позаминулого тижня, але це непрямі свідчення. і як... Мені здається, обрана тактика інформаційна від повітряних сил взагалі нічого не коментувати до перших заяв там перших осіб. Мені здається, що це достатньо правильна тактика. А з приводу інформації про те, що саме за озброєння буде. Ну дивись, ми говорили, що F-16 – це платформа. Це головне, що треба. F-16 в тому вигляді, що якби сказано там, Wall Волстріт Джорнал писав, то це достатньо стандартний набір для нас, враховуючи, що всі, все те, про що говориться, власне, в Україні вже використовуються тим чи іншим чином да, прикладними методами, з прикручуванням до мігів сушок, да, але майже все тут було. Тобто і АІМовські ракети якось примудрялись прикручувати. Це, ну, коротше, якщо ми говоримо, це а, платформа, вона буде перш за все, як я розумію, працювати більше як ППО. Але якщо говорити про ППО, то треба говорити про ракети, а, які будуть для цього використовувати класу повітря-повітря. Це АМ9 і АМ 120. В принципі, ну, це ракети, які насправді достатньо хороші, але при цьому, ну тобто, робочі для F-16, це воно, воно зможе трошки відігнати російську авіацію трошки далі. Але питання в тому, в яких кількостях вона буде надана, і питання в тому, на яку інтенсивність росіяни будуть здатні для того, щоб вибивати все озброєння. З одного боку. А, тобто АІМи і 920 і вони в Україні вже були, ну, тобто там а, дещо використовувалось на НАСАМСах, на зеркашках. На і а, треба враховувати, що дефіциту начебто не має бути. Це, це те про що з хорошого. А, потім а, озброєння по класу повітря-поверхня. Це перш за все JDAM, які вже теж ми бачили в достатній кількості. Ну як недостатній, але ми бачили. І SDB. Це все хороші, розумні бомби, так би мовити, та? тобто розумного використання. Але є один маленький нюанс не те мене. Як Не те мене тішить, що там є, те мене. Засмучує, чого нема. Так, засмучує, чого нема. Тобто там немає AGM 158. В якомусь випуску, коли ми про 16 говорили, ми в багатьох випусках про це говорили. Ми згадували AGM 158, JASSM. Отак повністю вона називається така ракета, яка має дальність. Від 370 в одній модифікації до 1000 кілометрів в хорошій модифікації. По своїй суті, це такий, знаєш, як майже аналог Storm Shadow. І враховуючи, що його то якраз в пакеті, який озвучив Street Journal, нема, то це от про те, що засмучує. Чи вдасться переконати американців надати їх? Це велике питання. Ну, тобто, тому що ми бачимо, що все йде складно, туго. Повільно купа інформації, яка свідчить, що там на політичному рівні все складніше і складніше домовлятись навіть до виборів, вже не кажучи, що буде після виборів. Та? Ну і плюс американці доволі дивно себе поводять в плані того, що е, це ж не пряма допомога нам. По суті, в 16. Е, вони такі, знаєш, загнали євро, європейських партнерів наших в таку пастку. Типу, ну ви ж хотіли в 16 передати. Ну давайте тепер за з ваших коштів закуповуєте все озброєння до нього в Україні. У нас у, у них так, ну тобто в штатах. Тобто, це все має бути, все, що буде озброєне в 16, має бути за європейські кошти. а це. Достатньо теж складнувато. Ну тобто, це такі бюрократичні нюанси, які е, говорять скоріше про те, що з Ф-16 треба дуже бережно, е, взагалі е, якимось чином вправлятись, тому що будь-яка втрата Ф-16 буде дуже суттєво. І не в плані навіть того, що це буде якийсь знаєш, як це е, максимально пропагандистський ефект для росіян, типу, ось ми збили Ф-16, бо, як ми пам'ятаємо, техніка це завжди техніка. Тобто вона теж знищується, вона теж е підбивається. F16 в тому теж не виняток. Але все, що навколо них відбувається, якраз свідчить про те, що треба дуже акуратно з ними поводитись. І я думаю, що враховуючи ще один фактор, який е був озвучений. Е Головнокомандуючим сирським в інтерв'ю Згарін здається, або ну комусь західних зміта, в якому він говорив, що є така штука, яка називається доліт дозволеності 40 км. Ну тобто до 40 кілометрів від російського кордону, тобто до лінії бойового зіткнення, в тому числі та, з одного боку російського кордону, з другого там лінії бойового зіткнення, типу на 40 км. Тобто, ми будемо бачити в прямій роботі. Та, Умовно, штурмові і всякі інші ми будемо бачити всі старі гаречі Су-25 армійську авіацію. А в f 16 буде власне зараз поки що, перш за все, використовуватись як ППО і як засіб відгону російських, російської авіації для того, щоб вони кабини не кидали. Оце велике питання: типу, чи вистачить у того км так, для того, щоб відбити бажання у росіян літати в цій зоні? Це от, з одного боку. Ну тобто, це якщо говорити про те, що ми маємо за F-16. тобто це все добре, це все позитивно. Але як багато хто говорить, і як зрозуміло, все зі всіх там зі всіх прасок говорили про те, що нам треба F-16, але при цьому з тих же всіх прасок достатньо адекватно говорили про те, що вони не врятують ситуацію, але вони її вирівнюють. Ну, тобто, це питання в тому, що в нас в небі а, велика біда, що наші мігі і сушки вже там на рахунок і в якому вони стані, тому F16 просто їх замінить. Тому не треба, попри всі заяви і попри всю радість, не треба забувати, що це не вундервафля якась. а хороше озброєння, яке нам потрібно, але яке, скажімо, не дасть того, не, не послугує x з фактором який кардинально змінить ситуацію. Mm -hmm. Ну, я так розумію, як ми з тобою неодноразово говорили в попередніх епізодах, і ти пояснював, що оскільки F16 це доволі складна платформа, і в першу чергу. Ті пілоти, які на них навчаються, будуть працювати як власне ППО, про що ти сказав, і про що свідчить та номенкулатура зброї, яку нам дають американці. Е, мене от якраз цікавий момент з тим, щоб відганяти їхні бомбардувальники, якими вони обстрілюють зараз лінію бойового зіткнення. І ми також неодноразово повторювали про те, що всі каби, які падають, це доволі страшна річ. І ті масштаби, на які вийшла Росія. Також лякають, бо там вже перевели за тисячі одиниць е, скидів цих, і в цьому моменті якраз да дуже хочеться сподіватися, що е, можна буде відганяти саме їхні бомбардувальники і ну. Я так розумію, там з лінійкою ніхто не буде стояти, мірити 40 кілометрів 39 чи 38. Ну, десь, ну, думаю. Ти знаєш, як це внутрішні, внутрішні радари на літаку будуть, якраз uh -huh. вимірювати і сигналізувати пілота, як це, коли ти перетинаєш межу дозволено. Окей, okay, ну, це тоді... Погано, е, ну але сп... хочеться сподіватися, да, що все одно це трошки покращить е, ситуацію. Ну і що рано чи пізно будуть вже заяви, я так розумію, в першу чергу, звичайно, від Зеленського про те, що 16 в українському небі, і далі, скоріше за все, ми щось побачимо. Е, хотів ще поговорити власне про останній масований обстріл росіян е, шахедами. Ми Здається, давно не бачили такої кількості шахедів. Десь з Нового року цього разу вони атакували в ніч в довгої тривоги було 89 шахедів і, я так розумію, одна крилата ракета. І повітряні сили відзвітували, що всі все було збито. Це Такий стовідсотковий результат теж вражає. І я розумію, що це якась дивовижна робота Сил ППО. Але хотів запитати в цій останній атаці, чи були якісь зміни ну, окрім того, що було багато шахелів. Власне про що свідчиться кілька шахелів, і взагалі, ми час від часу говоримо про те, як росіяни міняють тактику обстрілів, от чи помінялася тактика обстрілів цього разу. Так, ну тут перше все не про шахеди, Ну тобто їхні кількість зрозуміла, Тут те, що супроводжувало шахеди, тобто ця вся атака, яка була переважно по Києву Київ, вона дехто її вважає якби знаєш, непрямим свідченням і підтвердженням того, що росіяни знають, що в 16 в Україні. Ну, типу, і з другого боку, от 100%, 100% збиття. Це теж типу, що f 16 теж там допомагали і теж якось в цьому брали участь. Не знаю, не бачив, не фіксував тому. А, з точки зору, ну я так розумію, F-16 брали участь в тому, що розбивали шахеди? Так, ну типу, це багато хто так думає. Та? Так, після можливо... заяви Bloomberg, після заяви Bloomberg вони там, як би кажуть, що це підтвердження для них того, що вот f 16 точно значить мали, мали місце роботи F-16 по а, відбиттю. Атаки шахідної. В принципі, Це ну, не дивись. те саме, що не знаю, хаймерсом полювати на буханку якусь на фронті. Е, ні, Не те саме. Ну, По-перше, аїмки, ну, вони, звісно, дорогі, але вони можуть врятувати набагато більш дорожчу техніку, в яку може прилетіти той шахід. Це от про арифметику, знаєш, про арифметику війни і чи варто дорогим озброєнням бити по дешевим шахідам? Умовно, та? Вона так. Не б'ється. Ну, в плані, тобто так не рахується, що типу, ракета коштує мільйон, а б'ється по 40 там, Це умовно, будь-якому там би плата. А, так не б'ється, тому що Бипла може перелетіти туди, де буде стояти не один мільйон. Скажімо, тому... я, я просто в тому плані, що думав, що більше використовуються ці всі мобільні групи для збройних. Звісно, звісно, це вже якби ми знаємо, як працюють по шахідам, воно переважно про це йдеться. Тут питання в іншому: типу, чи могли б F16 взагалі піднімати для того, щоб або вести шахіди? Ну тобто, мається на увазі там допомагати локаційно, та? або для того, щоб вести? Тих, хто теж злетів От в цій атаці, е, всі згадують шахіди, а згадують ту одну Х-5969, яка була, але майже не згадують того, що з цим супроводжувалося. супроводжувалося з зльотом ту 95 які чомусь до місць Пусків не долетіли, супроводжувалось воно зльотами Міга. Який теж чомусь кінжал не випустив. Ну, тобто, це все те, що часто супроводжували такі масовані атаки а ще треба не забувати, що човни підводні стояли в чорному морі, теж вже з крилатими ракетами. Тобто, це все було і це все було якби готове. Так? І Це просвідчення непрямої участі F16. Умовно, та? може до те, що росіяни зрозуміли, що вони просто, ну якби тут вони сьогодні вони не проб'ють. Тобто по їхньому задуму. А, наприклад. Наприклад, це значить типу, більше як теорія, аніж як точно твердження, тому що це ну, гіпотеза, скажімо так. А, тому що, ну. Достатньо складно, коли тобі на е, ракети, вони ж теж дорогі, та, і ти розумієш, що ти попадаєш в зону щільної ППО і в тебе просто воно не спрацьовує. Е, тому, можливо, вони від цього відмовились. Можливо, вони таким маневром просто якраз хотіли побачити, де наша ППОшка стоїть, де там. Ймовірні, в 16, які можуть підняти, щоб це все бачити, вони могли піддатись на такий маневр, ну тобто, все повипускати, все повипускати якби знаєш, на готовність, а потім зрештою закінчити тільки шахедами. Ну тобто тут можна дивитися з різних боків і треба не забувати оцей нюанс, який в нас чомусь часто забувають про те, як працює ту 95 і як працює далекобійна стратегічна авіація їхня Так? На, вони не можуть тобі по ходу змінити якісь координати. Тобто він, коли виходить на пускові, на пускові, він вже має як там знаєш, як там а, маршрутний лист, як знаєш, так, як водій в воді в автобусі. автобусів. Тобто і це приблизно. Тобто він має вже точно куди він має стати, на якій пускові, тобто звідки він має пульнути, а куди має пульнути? А, Тобто, це вже запрограмовано умовно. Переважно все це програмується ще на землі. Тому е, ти або йдеш далі за планом, або ти його скасовуєш. От і все. Тобто, там не можна було це, вони не працюють так, як, як скажімо. Ракети АСМ французькі та ці хамери, по які можна, ну, які можна в принципі націба якби керовані бомби західного типу, да, які можна пуляти програмувати вже на люту. Ну mm -hmm. тобто це трошки різниця, тому я думаю, що оцей нюанс про підняття стратегічної авіації, вихід в море підводних човнів і готовність до пусків, але потім раптом нема пусків. То я думаю, що це такий ланцюжок, який може нас привести зрештою, якраз до F-16. Ну тобто що, що атака для них, напевно, вони зіштовхнулися щільною ППО, і напевно трошки вирішили підкоригувати свої плани. З іншого боку, була атака в ніч на 1 серпня, це вона не була масованою, але відносно так розумію точковою. А таких атак зараз буде, я думаю, що, що побільше. Ну, тобто, масовна кі кількість шахедів, ну і після того всякі всі більше атаки, та, вони ж якраз вони хочуть бачити ДППО. Ну тобто, їм тепер цікаво. Тобто вони, коли піднімають щось повітря, ці міги, для них часто є завдання не то, щоб тренуватись. Тренувальний польот, то це треба в принципі. Знаєш, це в нас в моніторних каналах пішла ця штука, типу тренувальний польот. Не ну, тренувальний польот, вибачте, але він коли піднімається, він по суті. У нас завжди бойова готовність. Ну, тобто, Вся наша ППшка стає, умовно враховуючи, що тривога по всій Україні, вся наша ППОшка стає в режим бойової готовності. Тобто, в, певні, в певних моментах, в певних нюансах може бути виявлена ворогом. Тобто, Він може бачити рл наші і може думати, як по ним працювати. Будь-який тренувальний польот дає йому таку змогу. Тому е тренувальне тренувальний це треба просто забути і зрозуміти, що вони не просто на 10 хвилин там піднімають міг і опускають, Вони за ці 10 хвилин встигають дещо побачити то, що їм потрібно. Тоді, я так розумію, про тренувальні польоти і моніторингові канали пишуть більше для цивільних, що, типу, скоріше за все, зараз не буде обстрілу, буде просто міх умовних злотів і скоро сяде. Тобто, ну, так, зговору... це вони просто по радіоперехопленням чують, що це, скоріш за все, тренувальний польот, але тренувальний польот він має певні теж ще складові, які можуть бути. Пов'язані з бойовими задачами в тому числі. Угу. Да, ну і треба не забувати про людський фактор того, що всі, як ти сказав, всі, хто стоїть в бойову готовність, мають одразу якби, бути максимально сконцентрованими, окинути всі справи і стояти там, дивитись, де що летить. І, Відповідно, це теж якась типу, виснаження, концентрація, бо я так розумію, якщо так робиться по кілька разів е протягом дня, то це під кінець, коли вони вже запустили. Може дуже виснажувати оператора якихось спускових систем? Е, може виснажувати максимально. Знаєш, е, ну, наш колега зробив цю історію публічно. Ну, тобто, в момент останньої смасованої атаки на е, ну ви ж розумієте, що військових, та, коли йде атака про кількість е, поранених або вбитих військових, вони ніхто не говорить. так? Але от один з наших колег, журналістів, розповів історію, що при збитті шахеда, шахед влетів поруч з пікапом, ну тобто поруч з мобільною групою, і, на жаль, був в 1,200. Ну, це про те, що воно, оце типу, знаєш, як ціна збиття от цього стовідсоткового показника. Ми максимально не знаємо цей стовідсотковий показник, якими взагалі там знаєш, якими силами дається, наскільки виснажуються наші бійці, тому що це робота вже всю ніч. Так? Ну, тобто, от, ти всю ніч гатиш по тих шахедах, шукаєш їх, вишуковуєш, ти мусиш їх потрапити, зрозуміти, по якій траєкторії. Щоб ну, воно не прилетіло в цивільний сектор максимально, а бойці про це теж думають. Ну тобто, тому що їм не хочеться а, знаєш, читати новини, що збитий шахет десь когось вбив. Тому що це дуже погано для навіть для психології в плані того, що ти міг бути причетний до, до, до чиєїсь смерті. Хоча насправді все зрозуміло, це ну, типу винна Росія, всього крапка, і тут ну, і іран, який цю цю фігню дає. Так. Але от такі речі теж бувають, і я думаю, що на них теж. Нам всім треба зважати, коли ми е, говоримо наша ППО молодець. Так, наші ППОшники молодці, але бувають різні ситуації і різні історії. Mm -hmm. е також стовідково сто прогоджуюся. Хотів ще запитати коротко про. Ну... Про російську авіацію, але ту, яку було пошкоджено, була новина про те, що ГУР під час удару по олені пошкодив два стратегічних бомбардувальника. ту 22М3. В Принципі, окрім цього, іншої інформації більше не було. Хотів зрозуміти там мінус два. Ну, якщо це дійсно підтверджується, тут 22 М3, наскільки не ні, наскільки? Тут вплив, ну, власне, тут не про кількість поки що на даний момент mm -hmm. йдеться, а про сам факт Аленія. Ну, тобто, це все те, що ми а, чуємо. Читаємо все, що злітає, звідки злітає переважно зелі ну, За, До заліні, до та чому тому, що коли вона злітала з Енгельса і з блисне з ближніх аеродромів, то туди почало прилітати. Тому вони загнали свою далеку авіацію на в Мурманську область, до якої як би типу важко дістатись. Але як бачите, дістатись можна. Ну, тобто, є варіанти. Важко, але можна. Так, да, важко, але можна. Тут, звісно, питання, я так розумію, з боку партнерів, які, скоріш за все, погодились, просто щоб якісь певні, скажімо так, безпілотні засоби пролітали над їхньою територією. Та? Але ну, сам факт того, що пошкодження є, пошкодження не, ти знаєш, не засобами підриву десь якихось диверсій на самих. Аеродромах, а засобами влучань в аеродроми. І це дуже добре. Ну тобто, це факт того, що а, тепер їм спати спокійно теж не доведеться. Тобто, тепер треба їм думати над тим. Куди далі Ну, можна на далекий далі? схід загнати. Ну тобто, будь ласка, за Урал вперед, е і там вже робіть, що хочете. Ну, в, власне, дуже, дуже хочеться вірити в те, що це не перший раз. І тут зараз не йдеться якраз про кількість, то що ти кажуть, типу, там, наскільки це там чутливо. Це чутливо самим фактом, тобто, не кількістю, не пошкодженнями, а самим фактом того, що це було на лінії. Тобто, це. Важливий фактор такий, який може спрацювати на багато речей, тому що, якби як вони зберігають далеко стратегічну авіацію, ми всі бачили, тобто вони не встигають будувати їм додаткові укриття для таких великих літаків, та, тому їм доводиться їх максимально далеко відганяти. Ну от навіть там, де далеко, виявляється, що ми теж можемо якимось чином працювати, і це добре. І, ну так, да, я так розумію, це знову безпілотники, про які от останнім часом знову читаю в різних російських задканалах і стерять російські ці, власне, різні воєнкори щодо кількості, якості і технологічного ривка України. Ну, це, знаєш, я тільки можу поплодувати нашим технарям, які. Знаєш, які, коли кажуть, роблять. Ну, тобто було сказано: це, до речі, знаєте, публічна обіцянка. Виробничого сектору, тобто не було того, щоб хтось знаєш, там якась персональна людина сказала, от ми вам випустимо. Та було сказано так, знаєш, що ми почули від е, виробничого ну типу від виробників, що вони е, працюють над тим, щоб до двох тисяч кілометрів розігнати і що хочуть це зробити. Ну я сподіваюся, що е, в останнім часом ми бачимо дуже багато хороших підтверджень того, що слова з ділом у наших виробників не розходять. Слава Богу. Це дай в цьому плані хочеться побажати їм різних успіхів. Давайте поговоримо про е, зброю, яку використовує Росія. Перш ніж ми пишемо говорити про фронти. А на одному з напрямків помічений північно корейський давкабійний самохідний протанковий та ракетний комплекс був Сей 4. Бачив в соціальній мережі X, коли, раніше «Твіттер», коментар пана Тараса Чмета про те, що це дуже погано для нас. Е, хотів от тебе запитати, чим це власне використання росіянами цього комплексу може бути погано для Збройних сил України, взагалі для всіх нас, і в чому там, перевага цього власне ракетного комплексу, і чи використовували росіяни до цього щось подібне з того, що є в них? Ну, е, По-перше. Е, якщо там, яким чином її спалили, да? а спалити її можна було. Ну, спалити, я маю на увазі. Е, на жаль, поки що не спалили візуально. в прямому візуально там, виловили. Е, е, яким чином? Ну, просто побачили БТР. Е, в якому знає, трьох шістів? Ну, тобто, 6 х шість, шість колес, не вісім. Ну, тобто, майже вся російська техніка, вона. Восьмикласника, а тут шести і зразу почали дивитись, що це, де це, і як це, і вийшли на, на північно-корейську протитанкову е самоходку. Скажімо так. Да? Е це проблема з однієї простої причини, тому що, по перше, поява будь-якої бронетехніки додатково до тієї, яка є в Росії, це погано. Це абсолютно погано, тому що це свідчить про те, що всі наші а, розмови про те, що в них може закінчувати техніка. А, а, Можуть просто знаєш, як то просто якийсь такий в тупік зайти з однієї простої причини, тому що в північній Кореї цієї ці, ці фігні цієї бронетехніки дофігі що, якщо чесно. Ну тобто, це проблема. Тут питання вдруге, в якості. і це проблема в плані того, що ми не можемо ніяк вияснити, тому що північна Корея по своїх заявах вона там ледь весь світ не там знаєш, не перегнала давно. З одного боку, з іншого боку, вони часто мовчать. В якихось відкритих джерелах дуже багато інформації ти не нариєш про їхню всю техніку. Тому там, типу, в заявлених характеристиках, десь заявлених колись, було, що вона може працювати на 10 км, може працювати якби з доведенням. Ну, тобто, там такі, знаєш, що розкривається такий контейнер на 8. На вісім залпів, та? А, які можуть працювати по танковій бронетехніці, яка знаходиться навіть в укриттях. Ну, тобто, Тому що вона, якби значно, вона доводиться, вона в неї, тобто, від доводка тобто, можна довести і змінювати а, напрямок руху вже після пострілу. Це погано, тому що воно виключно а, поки на паперах. Ну, тобто, ми не знаємо, насправді там кажуть про 10 кілометрів. Воно може так працювати. Дехто каже, що 10-25 кілометрів, і тут дуже складно, якби знаєш, вияснити до тих пір, поки вона не спрацює, на жаль. Тобто це, це проблема в тому, що якщо їх таких буде з'явитися багато, то нам буде складно працювати в умовах прикордоння або лінії бойового зіткнення на тих ділянках, де вони будуть з'являтися. Ну тобто, це звісно, це не є прям знаєш, там, це не вундервафля точно. Це просто це хороша машина по характеристикам знову. Я це, це як це? Не бачачи її в бою, ми бачили північнокрейських багато чого. Та ми бачили інформацію про 5 мільйонів снарядів, ми бачили інформацію, ми бачили ракети північнокорейські, які прилітали. І по одному і по-другому було купа, якби знаєш, купа Сопли і а, там я не знаю там. І скавчання від росіян, що це фігня, що воно погане, воно погано летить і всяке таке. Ну нам від того не легше, що воно погано летить, бо воно летить. Ну тобто воно прилітає по нас. Тож питання в тому, що воно не точне, то погано для росіян. Для нас це не точно. Часто це людське життя і це от теж дуже погано. Тому м -м, наявність нової техніки у Росії від. Будь-то Іран, Північна Корея, чи ще хтось, це, е це не є свідченням того, що в них дефіцит. Це є свідченням того, що в них з'являється додаткова зброя. Свідчення дефіциту, вони трошки інші. Угу. Е я так розумію: поки що помічена усього одна одиниця цього був се 4. І на якому з напрямків? Ну, воно було помічено е в районі угу. ну, тобто, І я думаю, що. Поки що ми їх не бачили на лінії бойового зіткнення, умовно, десь в там, десь на Покровському там напрямку чи, чи десь на якихось на Донеччині, та але. Повір, я дуже сильно сумніваюсь, що Північна Корея буде Росії виставляти якісь умови аля таких, які нам, ставлять, за, нам ставить Захід про те, де, куди і чим, як і де можна стріляти. Ну, тобто я, я сумніваюся, що кімчинину не по барабану на то, чи буде це стріляти по Україні близько чи далеко, і чи це може використовуватись виключно з території Росії. Ну, я також не маю сумніву щодо цього. Єдине, хотів ще припитати. Які були аналоги російської зброї, схожі, і щось цього вибивала Україна. Типу, як можна протидіяти таким комплексом? Ні, типу... ну протитанкові засоби є багато протитанкових засобів. Ну тобто, як як протидіяти? Продіють протидіяти можна простим чином. Ну так як зараз, вибивати техніку. Ну тобто, це безпілотники, це арта. Ну тобто, це треба їх виписати. Тобто, знаєш, їх треба. Полювання полювання, візуалізація, приліт. Ну тобто. Їх треба просто шукати. Це, не то, це просто хоро, це якби хороший засіб, але це і хороший засіб, який так само, як і всі інші бронетехніка, так само, як танчики, і все, що завгодно, воно так само полюється, воно так само виявляється, і воно так само візуалізується, а потім вже тим, тим засобом, який в тебе доступний, ну, тим і воно ліквідується. Тому. Тут немає якоїсь такого, щоб нам сильно треба було думати про те, що з ними тепер робити. Ну, Тобто, що це прям якийсь окремий е новий вид, який ми якусь окрему тактику мусимо е здійснювати. Ні, просто треба берегтись трошки більше нашим танкістам, нашу бронетехніку трошки брехти, але я думаю, що вони до цього її берегли. І вони до цього вони береглись, тому я думаю, що тут не є якийсь такий. Е Елемент, який щось змінить кардинально. Погано просто, що воно з'являється, дуже погано, але це теж не є катастрофою. Ну, власне, я для цього і спитав, щоб зрозуміти, щоб всі, хто нас слухає, дивляться, розуміли, що будь-яку техніку, про яку ми говоримо, яку Росії постачають її. на жаль. Партнери, і, на щастя, найчисленні що вся ця техніка також горить, хоч вона і може створювати додаткові проблеми для наших танкістів та збройних сил загалом. Якраз тут можна сказати про наш збір і нагадати, що останні кілька тижнів ми збирали для 110-ї бригади на різні комплектуючі для fpv дронів. І хотів подякувати всім вам. Бо завдяки вашій допомозі, ми зібрали 50 тисяч гривень ці. Гроші будуть передані сьогодні, от десь одразу після запису подкастів на банку 110-ї, яка збирає 300 тисяч, і будемо сподіватися, що. Ця частина, яку ми назбирали, вона внесе суттєвий вклад в закупівлю власне всіх потрібних комплектуючих, бо нагадаю, що е, завдяки цьому потім FPV летять по різній техніці. <с -2> Можливо, один з FPV, хоч правда, це і не той напрямок, але прилетить по якийсь от такий північно-українській Булсея 4. Тому <с -2> ще раз дякую всім, хто донатив, всім, хто кидав це, дуже крута. Сума і дякую, що ви допомагали. Щодо наступного збору, у нас є пряме прохання від 55-ї бригади з назвою, яка мені подобається, Запорізька Січ. Ми їм вже допомагали, коли збирали на антенну Avenger, яка підсилює сигнал для мавіків. І хлопці вже кілька разів дякували за цю антенну. Вони її постійно використовують. Вона допомагає давати різні результати. Зараз їхні Зіон артилерійської розвідки, який працює також з впіві і з усім, з чим зараз працюють власне майже всі бригади. Попросив допомогти зібрати їм 60 тисяч гривень, там навіть трошки більше. Також на різні комплектуючі для fpv дронів, які вони використовують. Їм потрібні різні розходники, власне, як і для 110, десяти. Завдяки яким вони будуть запускати БПЛА, робити скиди і так далі, і потім викладати відео, які ви всі любите дивитись з тим, як палає і горить російська техніка, ми будемо закуповувати всю цю номенклатуру, відправляти їм, тому це для нас дуже важливий і. Пріоритетний збір, тому я буду дуже просити також допомогти всіх, хто може і чим може. І буде невеличкий розіграш. Хлопці з 55-ї пообіцяли відправити нам прапор їхньої бригади з підписами і побажаннями. І я думаю, ми цей прапор розіграємо серед тих, хто буде кидати. Але я думаю, цього разу ми зробимо так: ті, хто кидають 500 гривнів, ті, хто кидають ці 500 гривень на монобанк, і ті, хто вказують зворотні контакти, щоб ми потім могли зв'язатися. Бо попередні наші два подарунки ми досі не відправили і дуже чекаємо. Переможців, щоб ви відповіли на наші повідомлення. От тому, е, якщо хочете отримати прапор, кидайте 500 гривень, вказуйте контакти, і все це на монобанк. Якщо просто хочете допомогти, то кидайте хто куди скільки може. На Монобанк, на ПриватБанк, на PayPal, е, куди завгодно, е, будемо пробувати зібрати цю суму за наступні 2-3 тижні, тому дуже буду просити вас доєднуватися і кидати. І ще раз дякую всім, хто до ви дуже, дуже круті. Крутий лот. Знаєш, я напевно теж під содерем закину. Якщо я виграю, то вибачайте все чесно. <рес> ну насправді так. Да, бо якщо що, я попрошу, можливо, хлопці відправлять нам додатковий прапор персонально Ще й ту... нам або тобі. А, давай тепер поговоримо, власне, не про. Саме приємні речі про те, що відбувається на фронтах. Ми постійно бачимо просування росіян і постійно бачимо цей тиск, який відбувається з усіх сторон. Хотів запитати тебе, де зараз найгарячіше? Тобто, знову ж я розумію, що це Покровський напрямок, про який ми говоримо постійно. І Переважно Донецька область, але можливо ти можеш краще описати, як змінилася ситуація за тиждень, і що відбулося, що помінялося, і де зараз важко і складно. Ну, я розумію, що складно всюди. в двох місцях, та. ну тобто, як е, часто, ну, вдвох? Складно всюди, та. але, напевно, найгарчіше в двох, трьох місцях, напевно, так, краще сказати. Три місяці. Так, знаходяться на Донеччині, тобто там найгарячіше. На Покровському напрямку кількість атак за день, яка буває загалом по всій лінії фронту, переважно, ну там більше половини з них вони саме на Покровському напрямку купувати. На жаль, просування Росіян не вдається. Тобто вони розширюють якби свою зону своєї своєї окупації, а, намагаються якомога набільше більше скористатися тим, що ну, якби, що вона не, не вдається купувати десь їхнє просування. Тому я так розумію, що вони дуже сильно поспішають, і це прям видно і на Покровському напрямку, і на турецькому напрямку. Турецьк вони за три тижні а, стерли просто як місто. ну, Тобто, загалом, це, ну я не знаю, ну, просто там все те, що там з Бахмутом робили півроку, та, вони в Турецькому зробили буквально в два-три тижні і там вже ну, просто. Вже все в ноль. Тому видно, що вони всюди дуже сильно поспішають. На Покровському напрямку купувати їх поки що не вдається, попри всі зусилля багатьох бригад, Ну, тобто, багатьох багатьох бригад. Чергова Дуже супермасова атака на Крахівському напрямку, тобто, ще раз. Тобто, ми буквально там згадували про Доброго найбільшу масовану атаку на Курахівському напрямку, відбиту 79-ю десантною бригадою. І тут ще одна атака на тому ж напрямку з купою техніки більше 30 одиниць техніки російської е, поклали, та але як бачиш, минулий тиждень їх не навчив, або вони прям сильно поспішають. Це Про те, що зараз багато військових експертів е, говорять про те, що е, в Росії закінчиться ресурс е, на саме цю. Фазу наступу, та, і вони хочуть максимально, поки умовно, у нас мобілізаційне поповнення не е, приступило до своїх виконання своїх бойових завдань, та, е, щоб до цього моменту вони хочуть максимально дотиснути всі свої цілі, які вони поставили. Ну, тобто це е, прямо видно практично на всіх ділянках фронту. Це, до речі, часто їм в бока, слава Богу. Ну, в плані того, що це дуже часто е, слабко прораховано м'ясом, е, великою кількістю. Да? Але, ну, тому, але хтось таке враження, що десь хтось там в російських е, там, звітах да, подає щось взяти, а потім треба а насправді воно не взяте, і треба дуже швидко якось слова підтвердити, і вони валять там, купу народу. Які просто там лишають, часто не забираючи тіла своїх. Ну. ну, Але це так, знаєш, це достатньо стандартно для росіян. Тому тут таке. Покоровський напрямок, ще, один, ще одна ділянка от Курахівський напрямок, про який я згадав, і часів Яр. Часів Яр це, цього тижня там, підтверджували вже з неофіційних офіційних джерел, також, також вже підтверджували їхні спроби в районі Килинівки пройти через канал. Сіверський Донець, Донбас і спроби в них, ну тобто, переходити їм вдавалось, але їх заганяли назад. Ну тобто, зараз ситуація така, що е їхні спроби атак вони нівельовані. Та? Але сам факт, що вони посилюються і намагаються перейти канал в тих ділянках, де він, е скажімо, є е без води, та? Ну, тобто десь там під, під землею. Що на сухопутних ділянках, які там, їх дві-три штуки, там, здається, в тому секторі є, які вони намагаються використати. Зараз вони намагаються через Калинівку заходити, умовно, це виходить з півночі та Часового Яру. Раніше вони там безпосередньо на район канал там тиснули, да, дотисли. Е, тепер вони тиснуть з іншого боку. Я думаю, вони намагаються розхитати оборону нашу на часовому Яру. І е, слава Богу, поки що їм це не вдається. Хоча, звісно, це дуже-дуже складно все. І прям складно, складно. І деякі речі, там, які були. Скажімо, значить так, скажімо м'яко, да? Е, м'яко, тому що знову ми не військові, ми журналісти, ми не можемо давати в таких прямих оцінах, хто де правильно що робив. Ну тобто, на часовому іру і на турецькому напрямку, от в певний момент, просто. Ця заміна бригади, вона насправді себе не виправдала, на жаль. Ну тобто, це, напевно, якийсь був задум, для чого міняти бригади там місцями, але вийшло не дуже, тому що ні одна, ні друга бригада, які поміняли місцями, толком не могла зрозуміти. ну, тобто, Дуже непогано знало сектора, в яких працює. А коли заходили в інший сектор, їм треба було зрозуміти, де вони, що вони, і зрозуміти, на яких вони позиціях. А це насправді дало. Не той ефект, напевно, який хтось десь очікував. Хотів запитати про цей е, раш е, росіян. Наскільки він взагалі, ну ти кажеш. Він посилився. Експерти, які слідкують з війною, також кажуть про те, що росіяни активніше зараз, як наче під якусь дату чи під якісь тислі терміни, хочуть захопити якомога більше і не жаліють техніку людей і нічого. Просто пруть, пруть, і пруть от цей імпульс, наскільки його ще може вистачити. Бо минулого тижня ми коли з тобою розмовляли, ти там складував кількох експертів, які казали, що це от до кінця літа. Там, я Так розумію, кілька місяців в них має вистачити. Там, інколи ти там, дивишся по тому, як в Росії збільшуються виплати ці одноразові. Там, нещодавно був указ, що Путін підняв з 200 до 400 тисяч. Деякі регіони там, вже піднімали там, майже до 2 мільйонів рублів за підписання контрактів. Тобто відчувається, що в них ця ціна. Зростає, і відповідно вона зростає від того, що людей не вдається набирати стільки, скільки їм потрібно. І... Саме так, якби знаєш, типу, якби все було так е райдужно в цифрах, як вони собі думають, ну, як вони б заявляють, так? якби це було так райдужно. Е на те, що вони заявляють, що в них купа добровольців і їм вистачає, ці б цифри не були б такими мільйонними, так, Ну тобто це прям. Ну, це прям такі дуже великі цифри і числа. Хоча насправді в межах того, що. Е, ну, вибачте. ну, Ладно, ми ж тут не пікаємо, тому напевно, що просто стирили, скажімо uh -huh. так, е, в межах того, що стирили Путін і вся його братія навколо навколо Путінська братія, власне, з е, Надар і всього в самій Росії. Ці кількість цих виплат, якщо там. Множити на кількість того, що вони хочуть і що вони заявляють, да? скільки вони хочуть там в армію мобілізувати, то вона там до мільярда доларів буде. Це наче видається якоюсь великою сумою, але враховуючи об'єми і запаси Росії, для них я думаю, це на превеликий жаль не буде проблемою, але проблемою буде е сам факт того, що люди пішли. Тому що ці цифри починають взлітати, а це значить, що статистику ніхто не виконує і намагається таким чином просто, просто як стимулювати людей вмирати в Україні. <світнені> ну, в принципі, принаймні, вони тепер за кожного бійця платять більше грошей, а це більше навантаження на їхній бюджет і, відповідно, більше витрат. Хотілося настанок ще поговорити про. Про одну новину, яка відбулася цього тижня, як на мене, вона неприємна. Вона стосується екс командира 80-ї бригади Еміля Ішкулова, якого відсторонили, можна так сказати. Ну підвищили, да, але по факту ну ви ж знаєте, як в армії йде підвищення, тобто ви можете це підвищити новина. людину, звільнити, сказавши, що ви його підвищили. Да, і Інколи це працює. Як мені пояснювали, і як всі, хто в Збройних силах це знають, навіть якщо в тебе поганий там комбріг, чи хтось, щоб його позбутися, його треба підвищити. І тобто це інколи працює добре для когось, хоча насправді все одно погано для системи, а інколи от це відбувається так, як з паном Ішкуловим. Е, Хто припустив, там була новина про те, що їхній бригаді поставили виконання однієї задачі. Бійці сказали, що ця задача. Якби, потребує виконав. більшого ресурсу. А, потребує випадки. більшого ресурсу, і він значить, відмовився це виконувати, і його таким чином зняли. Бійці просили, щоб його цього не робили, але, в принципі, всі бахання бійців не допомогли. Якраз от перед тим, як ми записуємо на головкомі вийшло інтерв'ю з паном Ішкуловим, де він також розповів про причини його зняття і сказав, що в принципі, Нереалістичні задачі йому ставили старші начальники, і задача на сьогоднішній день досі стоїть перед його вже колишньою бригадою. Е, мені взагалі сумно таке читати, бо. Ну, це це я... дуже хороший камбріг. Ну тобто, перш за все, це треба розуміти для того, щоб. Я не знаю, хто нас буде слухати дивитись, просто от, я просто чисто скажу по всім. Я з паном Мишколом особисто не знайомий. Наша Оля брала в нього інтерв'ю свого часу. Але я знаю і бійців цієї бригади, деяких, і бійців з інших бригад. Ну, сказати, що позитивні враження від його роботи це так, знаєш, це значить не знайти слів на те, щоб оцінити насправді його роль. В діях 80-ки, 80-ка одна з найкращих десантних бригад взагалом. А, і велика роль в, сам, в цьому саме Камбріга. Враховуйте, те, що ті, хто підписував, ну, умовно записував це звернення від імені бійців 80-ки, там були камбати. Ну тобто, умовно, це не просто пацани, якісь, знаєш, які десь тобі, як в Совєтському Союзі, десь вам партія сказала, ідіть, спасайте, і ми, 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 ми пішли. Ні, це насправді. Це люди, які хотіли зберегти свого Камбрига 80-ка працює майже завжди на самих гарячих напрямках. І я впевнений, що якщо Камбріг і Шкулов сказав, що у мене немає не це ресурсу, і я не буду виконувати таку, таке завдання, бо я його не виконую і втрачу багато людей, значить, так і було. Тому це, я сподіваюся, просто знаєш, у нас була ситуація з 24-ю бригадою, коли так само хотіли зняти, але потім якось достукалися якраз таким зверненням. До 80-ї так не вийшло. Я сподіваюся, що вони все-таки. Візьмуться трошки за голову і не будуть розкидатися дуже хорошими комбригами, такими як комбриги школи. Ну і не будуть потім ну, ж, намагатися чи розкидатися людьми, яких нагадую в нас не так багато. І ціна кожного має бути досить великою і безцінною. Що ми не можемо, як росіяни, просто кидати людей на якісь штурми, які не принесуть ніяких результатів. А, ну, так, да, це також було важливо проговорити. І сподіваюся, що можливо якісь зміни все ж таки відбудуться. хоча так розумію, шансів на це не дуже дуже багато. Дякую, пане Євгене, вам за цю розмову і дякую вам за те, що дивилися. Нагадую, що якщо вам подобається подкаст подкастриті питання, то по-перше, підписатися на ютуб канал Української правди, якщо ви не підписані. По-друге, поставте оцінку цьому відео. І по третє, залиште коментар. А можна коментар з побажанням, словами підтримки, можна коментар з питанням. Якщо у вас є якісь питання, то також їх надсилайте. Ми не одразу на них відповідаємо, але ми збираємо і. Час від часу дивимося на те, щоб відповісти. Плюс зараз ми е, трошки обмежили себе по таймінгу, Інколи просто не встигаємо, але обов'язково е, всі цікаві питання, які ви присилаєте, ми їх не загубили і. Готові на них рано чи пізно відповісти. Також нагадую про збір. Дуже треба, щоб зараз ми всі, в принципі, як і завжди треба, але зараз дуже треба, щоб всі ми накинулися на цей збір для 55-ї. Ще раз нагадую, ви можете виграти їхній бригадний прапор з підписом та побажаннями. Тому я думаю, це дуже цінний подарунок від артилеристів, які зараз роблять дива на Донецькому напрямку і спалюють багато російської техніки. А ну і нагадую про клуб УП. Якщо вам також важлива наша робота, то долучайтеся до клубу УП, підтримуйте нас. Це також дуже дуже важливо. От. Ну, і слухайте подкасти, які в нас виходять. Нагадую, що частина з них ви знайдете на. На сайті української правди в розділі Подкасти. Також ви їх знайти на Ютуб-каналі ОП-подкасти. На нього також підписуйтесь там. Нема відео переважно, окрім подкасту Лінополякової Варлайбеланс, але можна слухати, якщо комусь зручно слухати на Ютубі. От на цьому все з вами були Євген Будерацький та я, Федір Полюк. Почуємось наступного тижня і бувайте здорові!